Я розстроївся, руки опускаються, в парк вже не так тягне, розумієте? Ну, будемо надіятися, звісно, на лучше, що з'явиться ще якісь зірки кіно такі незамужні. Тому що в мене, в принципі, я ж замужними не всі. От. Тому, звісно, для того, щоб познайомитися з ними, треба йти і в кінематограф. Тобто своїми в тусовці там більше, да. Більше шансів, да? Так. Більше варіантів. Тому зараз я розмішляю над цим, як би так зробити, щоб попасти хоча б в епізод десь в більшому кіно. З твою Тарантіно, наприклад. Для начала нормально, це мені кажеться взагалі. Замутить Сумой Турман, хоча зараз мені сказали, що вона теж з Тарантіно. Да. Ну, в общем, виходи є. Виходи є. В ідеалі, звісно, це сядь в ідеалі, в ідеалі. В ідеалі, в ідеалі. В ідеалі нам було б зняти, звісно, це так. Ну, так, так от хотілося б, мабуть, не тільки епізод, а й главну роль. Главну роль. Причому в мене вже є названня навіть для цього кіно, але я не скажу його ні під якими питками, тільки де-то, мабуть, весни. Ну, ми питати не будемо, а лучше весни дождемося. Да. Ну, собственно, часть вопросов еще есть, но они настолько интимного характера, что я просто стесняюсь их задать. Пожелай нашим читателям, ну, чего там, не знаю, пожелаешь, Новому году и вообще. Я нашим читателям желаю в Новом году, щоб збувались всі ваші мечти. Не бойтесь загадувати в новогодню ніч ті желання, о яких ви даже боїтесь думати. От просто свої смілі желання, якщо ви хочете поїхати на Мальдіви віддохнути, або ви хочете, щоб ваша сім'я, ну, обзавелась новим домом, і, наприклад, ну, щоб ви зустріли того чоловіка, з яким вам буде хорошо потім жити і йти вдвох по житті. Не бійтесь загадувати ці желання, вони обов'язково збуваються. Ну і саме головне, звісно, всі ви, всі в місті, кожен по одиності, всі в місті, загадайте в новогодню ночі одне просте желання для всіх нас, щоб в нашій країні завжди був мир, порядок, стабільність, щоб всі себе хорошо чувствували, щоб всі улибалися. Тому що чим більше в країні улибчивих людей, тим, мені кажеться, вона щасливіша. А хочеться, щоб всі були щасливі. Спасибо огромное. Напомню, у нас сегодня в гостях был звезда телеэкрана телеканала ТЭТ Виталька. Поделился своим позитивом. Вот. Ну, собственно... Даже нарисовал все такое. Це сонечко, це я. Надеюсь, следующая наша встреча уже придешь с платиновым альбомом. Ну, как минимум. Я обязательно подарю. Ловлю на слове.